Гра Беурайт. Продовжуємо далі потихеньку розбудовуватися. Як бачите, вже перетворюється в повноцінне поселення, а не якісь там он халупи незрозумілі. Потихеньку розбудова йде. Зараз треба, знаєте, що зробити? Я зараз піду в поселення. І все ж таки хочу подивитися, зможу я нападати на охоронців поселення Петстоу чи ні. Мені написали в коментах, що у торгівця продається хутро. А хутро мені треба, щоб виготовити ще деякі сети на своїх супутників, щоб вони більш скілові були. І щити, так, я їм дам ті щити, не переймайтеся. Зараз я з'ясую. Агряться, не агряться. Якщо не агряться, потихеньку тоді зараз буду викуповувати хутро. Гроші є. Як заробляти гроші? Тут, коротше, не проблема, головне кожен день просто ходити, продавати по деяким місцям та і все. Ну і купувати деякі речі. Я дуже швидко там пришвидшився в дослідженні, коли купував ремені. Кожен день по два ремені, це якби дуже швидко пришвидшував. Ремені неймовірно довго робляться. Ану. Вони не агряться! Добре, тепер можна спокійно влаштатись по поселенню. Так, ану скажи, в тебе сказали, є хутро? Та, в тебе хутро є, 90 коштує. Ага. І це кожен день ти оновлюватись будеш. Добре, давай я забираю. Не цікаво. Що ти можеш купити? Ягідне варення, річковий очерет. Сокиру тільки одну. Шматок приготованого м'яса, це... Це на вогнищі, воно смажене. Ну це я теж можу зробити, слухай. В цілому, якщо тільки на тебе попрацювати, я монеток можу дуже багатько з тебе витягти. Добре, я зрозумів. Тоді поїхали працювати. План дій тоді наступний. Зараз побудую будиночок, і не просто побудую будиночок, а побудую саме в певному місці. Ось тут я хотів спочатку третій побудувати, а потім передумав. Ось тут у мене знаходиться лісоруб, далі там буде сарай по зберіганню, і лісоруб, дошки виготовляння, і напевно ягоди, щоб вони збирали, як то називається? Збирач? Ні. Так, все вірно, збирач, табір збирачів. І табір збирачів ось тут поставлю, щоб вони мені збирали грибочки, тому що їх там капець скільки. Збирали мені ягоди, вони якраз швиденько все це будуть збирати. І відносили, щоб я міг з цього готувати. Якщо ягідне варення вони будуть поки де мені там робити, то буде добре. В цілому мені, а ну давай рахувати. Якщо ось тут будиночок побудую, то якраз на... Дошки одна людина, на лісоруба одна людина, на хатинку збирачів одна людина. Три людини це треба зробити. І цілеспрямовано я зроблю, щоб вони там працювали, нікуди не відходили. Ну, найвищий пріоритет поставлю, та? Три. Ось тут я ще хотів зробити, щоб мідна руда постійно видобувалася. І очерет збирався. Тут теж треба людинку. Дві людинки. А хатинка на три. Ну, може, що ще будуть робити, я подивлюсь. Тут немає олов'яної руди поруч, не де? Ні, олов'яної руди тут немає. Олов'яна руда поруч біля лісоруба. А може тут тоді дві хатинки побудувати? Коротше, першу хатинку збудую, потім... Після того, як відбудується, я приходжу в поселення і будемо наймати людей. Кого зможу, того і буду наймати. У мене 5200 слави, це достатньо, щоб найняти трьох людей, може навіть трохи більше. Проблем з їжею і з водою в поселенні немає. Проблема тільки в тому, що вони якби зараз не встигають переносити ресурси, і відстані між переносенням ресурсу і видобування якби завеликі, ну, на мою думку. Тому що виходить так.
що NPC звідси, коли встає і прямує сюди. Тут не так, як в Медвалі, вони не телепортуються. Тобто вони не телепортуються на місце роботи. Вони встають з будиночку і потихеньку тюліпунькають сюди. Чим ближче вони знаходяться до місця роботи, тим швидше виконується робота. Це я вже зрозумів. Можна ще спробувати зробити аванпост. Я не знаю, до речі, як з аванпостом працювати. Тут будь-яку будівлю можна зробити аванпост. Ось так натискаєш, змінити поселення і створити аванпост. Все. І буде це аванпостом. Навіть можна будинок аванпостом зробити. Треба буде з цим якось поекспериментувати, подивитися призначення віддалених будівель до форпосту, щоб вони могли працювати незалежно від вашого головного поселення. Ну, незалежно, незрозуміло. Коротше, я протестую, потім все покажу. Пішов я спочатку побудую перший будиночок. Будиночок побудували. Тепер 3 додаткових жителі можна наймати. Так. Хто мені тут потрібен? Зараз я одну секунду, я подивлюсь, скільки тут людей може бути максимально. Два. Один. Щоб дошки були, а тут... А тут може два. Ага. Тобто виходить один будиночок якраз на два верстати. Це якщо я збирача поставлю, там напевно теж два буде. Треба напевно подивитися. Здається, два. Добре, зараз тоді прямую в поселення. Будемо шукати людей, щоб найняти. Так, ось бачу хлопчину. Ану. Так. 1000. Збір врожаю 5. О, це добре. Фермерство. Дослідження. Підеш. Незламний носій. Швидкість руху мінус 10. Бонусні рядку 2. Ух ти, тобто він може більше. Угу. Добре. Давай. Пішов до мене. Ні, не супутником. Не що ти мені з супутником. Де ти там? Так, йди, робітник. Працюй. Так, ну цього не буду. Ладачі, я пам'ятаю. Ось це більш-менш добре виглядає. А, ні. А кого ще ж я можу? Може тут десь заховалася або дівчина, або ще хтось. Оце ладачі, я пам'ятаю, і в нього скіли там, ну просто якийсь жах. Зараз я подивлюсь. Так, в нього скіли нульові. Тут Годум, Ледер. Ні, такий не підійде. Пішов далі шукати. О, дівчинка. Зачекай. Я вже починаю їх розрізняти по одягу. Якщо одяг зовсім такий обірваний, то скілів немає. Якщо середній, то скіли якраз і середні. Дослідження, дивись, 7 в неї. Спритність, сили, звісно, немає, меч не дам в руки. Ну піде. Гурман? А що гурман? Приготування їжі плюс 2, швидкість голоду мінус 30. Кочівник? Швидкість руху 20. Максимально. Слухай, давай сюди, давай. Да. Це дуже-придуже добре. Так. Подивлюсь, як ви в 9 будете працювати. Ні, мені, напевно, треба буде ще збільшити. Скорш за все. По їжі. Я декілька, напевно, днів подивлюсь, що по їжі. Оце не піде 100%. 1500. О, ось ти підеш. Я знаю, ти підеш. Sorry, I'm busy. Go find the village elder. He should be able to help you. Так. 1400. Підходять скіли. І сила, дивіться, 3. Меч можна дати. Забираю. Все. Відмінно.
Відмінно! Я впорався. Тепер треба наглядати за ними. Буду робити наступне. Вони в мене резервісти, не відмічені. Тобто я буду розуміти, що я їх не вдягав. Так, тепер. Повертаюсь до будиночку. Там, де я побудував. І призначаю їх туди, щоб вони там жили. Прийшов до будиночку. О, вже працює, бачиш? Вже працює. Оце мені подобається. Що вже працюють, колоди подихають. А куди ти потягнув колоду? Сюди ж треба. Трясся, треба буде все переналаштувати, всі ці сховища переналаштувати, щоб вони не тягли бог зна куди ці колоди. А вони автоматично все побачили. Тобто вони автоматично сюди приєдналися. Треба зараз ще з пріоритетами трохи побавитися. Ну це я, напевно, за лаштунками вже побавлюсь. Щоб вони саме тут працювали. Може щось заборонити, може щось... Ні, все забороняти немає сенсу. Немає сенсу. Лісорубство. Ми просто зробимо наступне, що лісорубство у них буде на 3. Усіх на 3 лісорубство. Ось таким чином. Щоб вони одразу приходили сюди. А як мені зрозуміти, який скіл ось тут потрібен? На пилу? Це по типу теж як лісорубство чи виробництво знаходиться. Коротше, не знаю. Мені головне, щоб постійно було деревина і забезпечення деревиною було. Так, тут я вирішив. Тепер треба вирішити питання з мідною рудою і олов'яною рудою, щоб вона постійно була. Якщо буде мідна і олов'яна руда постійно, тоді у ці ремені я зможу просто в нереальних кількостях робити. Навіть при тому, що вони дуже-придуже якби повільно робляться, я забезпечую їх. Своє поселення і дослідження зможу зробити, і зброю додаткову, все-все-все. Хутро я назбирав, повинно там бути, тому треба буде зробити сет. Так, знаєте, від чого будемо відштовхуватися? Будемо відштовхуватися від нападу. Загроза нападу, ага, зовсім маленька, зрозумів. Тоді я не чіпаю. Все, зараз я трохи з налаштуваннями побавлюсь. Подивлюсь, як вони працюють. Якщо все ж таки мене все задовольняє, то тоді так і залишаю. Якщо ні, будую ще один будинок. Наймаю ще одного поселенця. 10-го, на 10-го мені вистачить і все. Щоб більше слави, це треба або піти по когось погамселити. Навіть на пшеничне поле, або знову погамселити в Гарондан. Спробувати захоплення зробити. Сьогодні буде напад на поселення. Я так непогано підготувався. Зробив 2 топових сети. Зараз я буду вдягати їх на поселенців. Сруби переробив жилетик. Тепер він спеціально для лучника. Я дуже швидко рухаюсь. Отакої зброї наробив. Коротше, дуже багатечко всього зробив. Далі повиконував квестів. Не знаю, скільки в підстолу. Квести я виконував на Етері. Кому цікаво, можете подивитися в списку відтворені. Там тицнити і подивитися. Дуже багатько. Ще залишилось декілька квестів. Таких самих цікавеньких. Перша квест це... Де ти? Ось цей. Знайти скарб. Другий міксологія. Міксологія там зовсім треба продорожувати аж сюди. Тому треба буде зробити подорож. Може потім зроблю. Не зараз. Поки підготовуємось до того, щоб відбити напад. Так, безпека понад усе. Давай я оце потім це дороблю. Нічого страшного. Також, дивіться, я попрацював над тим, щоб у мене з першого сету був топовий набір їжі. Наразі у мене рибне рагу, вишукане рагу, ну і м'ясне рагу, котре постійно я споживаю, тому що у мене його найбільше. З атрибутів виходить наступне. Бойові характеристики підвищені на 20%, продуктивність на 30% і навички швидше прокачуються на 20%.
відсотків. Просто неймовірно почувається персонаж. Тому переходимо на все топово першого тиру. І далі вже будемо потихеньку, напевно, годувати своїх супутників, якщо вони в мене, звісно, будуть. Так, пішли, зараз будемо брати їжу. Ой, їжу, кажу. Сети одяги. А, забув ще сказати. У мене тепер міцна сокира. Тепер в мене може зрубуватися унікальне там якесь дерево. Міцна деревина. І кайло. Бач? На 30. Там написано, що сокиру навіть можна бити. Ось ось таку деревину я, колода з твердої деревини, рубав. Подивимось. Так, перший сет забираю. Один, два. Розвідник. І... Ага, можна навіть два сети забрати. Добре, давай по одненькому сету забирати. І щит з дошок. Все, є. Віддаю я його. Ось тобі. Тебе ж, а ну дай я ще раз подивлюсь на тебе. Сила 3, так, все вірно. Щит, щит ти можеш теж одягати. Все добре. Так. Підійди до мене. Щоб... То я не знаю, де ти. Далі, напевно, знімемо зі старого старий сет NPC. І передамо новенькому. Зроблю так. Також, зачекай, це вона зараз до мене підходить? Зараз я хочу дещо в неї подивитися. Ага, тобто можеш ти. Короткий меч вона може вдягти. Все, добре, де ти знаходишся? Стій. Ага, давай, лахміття, знімай це все з себе. Ось тобі вшит. Давай, передавай сюди. Зброя. Ага. Так, ото теж прибирай. Угу. Я забув тобі зробити розширення, ну добре. Потім зроблю. Так, взуття. Рукавиці, що ще забув? Ага. Брідж забув. Все. Ну що? О! Тільки я не зробив. Ні, в неї є зимовий плащ. Так що можна. Ну це те, що треба. Та. Все, ти поки вільна. Поки вільна, ти мені не треба. Робітник. Все, іди працюй. Тільки щит, я ти прошу, нікуди не клади. То я бачу, як ви це робите. Кудись запхаєш щит і потім не зрозуміло, що робиш. Так, Еделіна є. Тепер треба знову топовий сет взяти і тепер та старого дати. Так, забираємо, забираємо. Це я булаву на двох новеньких віддам потім. Зараз я стару, старий одяг викину, він мені не потрібен. Розміркую над тим, кому новий сет дати топовий першого тиру. Тоді я буду його замінювати. І його, в тебе найкращі скіли в поселенні. Давай, я тебе вдягну. Одяг я заберу. Так, це забираю. Це забираю. Забираю. І новеньке вдягаю. Так. Шолом розвідника. Рукавиці. Щит. Щитом будеш. Є товсті бріджі і нормальні чоботи. Готове. О! Та ти що? Оце я розумію. Так. Це поки вільний. Вільний. Тепер треба новенького вдягнути. Або новенького. Ой, в них зовсім немає сили. Ну добре, давай хоча б тебе. Підходь сюди. Зараз підійде, вдягну. І далі потім ще треба буде щити, бо віддавати. Можу віддати тільки 6 щитів. Тобто тільки 6 людей можуть користуватися з 9. Ну нічого страшного.
Якщо ми зараз рейд цей дев'ятий просто на ізі відбиваємо, можна зразу йти на поселення і там повстання робити. Наближається напад. Так, все, роздав. Все, що міг, роздав. Давай тоді щити повіддавав. Заклик до зброї. Так, я пішов тоді. Де вони там? Угу. Подивлюсь, хто там так... За загін, хто такі? Їжа в мене є, то все квестове. Все. Ага, і тобто вони... Це я зрозумів. І вони тепер по типу як озброєні. Зрозуміло. Ну подивимось. Що вони докупи збираються чи як? Ага, вони збираються докупи. Ано один, два, три. Три щита тільки бачу. Ага, чотири. Ну, здається, всім пороздавав. Здається, пороздавав всім. Добре, зараз піду на зустріч. Подивлюсь, який в них там загін. Щоб розуміти. Так. Тобто вони, виходить, я заклик до зброї натиснув, займаються своїми справами. Може вони і їжу трохи кращу? Ну. Та ні, така ж сама. Хоча ні, ні, вишаконерагу з'їв. Тобто деякі все-таки вишаконерагу поїли, бойові здібності свої попіднімали. Ага. Все рухається, я ось тут тоді залишусь, по типу як засідка. Так. Ну що ви там, виходьте. Розбійнички. Рейдери. Ну якось вони повільно там рухаються. Так, на всяк випадок. Перед битвою. Ага, ось вони будуть зараз виходити на дорогу. Я їх побачу. А два лука. Зрозумів. Мінус один. Так, зачекай. Ах ти ж. Занадто багато вас. Так, відходжу. Так. Тихо, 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 заб'ють. Заб'ють. Ще й луки стріляють. Давай, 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 хлопці, допомагайте. Та цей за мною бігає. Ти диви, який. Так, забили. Нормально так рубають, слухайте. Чого ж, що? Це хто такий? А хто то був такий? Так. Двух все-таки в... Все, ідіть працюйте. Зараз подивлюсь. Картопляне пюре. Я оце, до речі, на нього хочу вийти. М'ясне рагу. Трохи пізніше. Так, це мій. Тут що? Ще ремень. Тут що? Це мій. Їжу хотів, напевно, йти готувати.
Так, заберу. Два ременів. Тут. Ну, з легким сетом маневрувати, звісно, легше. Але не вистачає, якби, швидкості натягування стріли. Ну, я думаю, я це потім виправлю спритністю. Так, бинти забираю. А луків хтось розгатив, я так розумію, так? Диви. Капець, скільки всього. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ременів. Так, це, напевно, вже не влізе. Так, зроблю. Все, ремень забрав. Повний. Так, піду тоді лут весь скину. І тоді вже на поселення. Піду. Тому що я вже дослідження всі зробив, там тільки декоративні дослідження, котрі стосуються саме будування в поселенні NPC. Іншого я більше досліджувати не можу. О. Тому справи такі. Все, зараз все повикладаю. І будемо робити повстання. Зібрав підрозділ. Пішли робити повстання. Так, дивіться, зараз я буду робити наступне. Перше, слідуйте за мною. Там достатньо стріл. 52 стріли. Тому що стріляти, напевно, я буду багацько. Може, треба було більше з собою забрати. Ну, добре. Скільки є, стільки є. Роблю наступне. Коли я тоді ставив дзвіницю, тоді одразу почалося повстання. Зараз я це хочу перевірити. Після того, як підіймається повстання в цьому поселенні, в першу чергу треба зняти стрільця. Тому я десь там залізу, напевно, на якийсь сарай. І відстріляю стрільця. Потім відстріляю найнебезпечнішого воїна. Це з сокирою. І тоді вже буду виманювати на своїх. Щось, мені здається, вони не витримають. Ну, добре. Треба хоча б спробувати. Треба хоча б спробувати. Я там тоді вже подивлюсь. Далі ще треба буде розібратися з підрозділом, котрий буде прямувати сюди. Ну, то вже буде зовсім інша історія. Так, ставлю. Зачекай, забув подивитися. Окупований. Ага, статус. Тепер ставлю дзвіницю. Ага, бачу повстання. Так. Повстає. Все. Навіть вона, виходить, ще й не відбудувалася, а вже повстає. Це зрозумів. Це стрілець, ні? Ні, це не стрілець. Але можна спробувати. Так, є. Але можна спробувати його зараз забити. Хлопці, допомагайте. Все вийшло з-під контроля. Там його трохи залишилось добити. Все, є. Ні-ні-ні, сюди. Сюди. Потихеньку будемо, по-одненькому їх вибивати. Готове? Так, є. Угу. Повертайтесь тепер назад. Я, коротше, буду їх потихеньку розмотувати, а ви буде добивати мені, допомагати. Це як стіна, щоб я розумів, куди я буду рухатися. Так, десь тут. Ага, он ще він. Теж небезпечний. Бачу. Сюди. Так, ааа, це боляче! Кузо. Йдете на тут поміч. Пішла заруба. Цього треба бити. Так, забили. У того бити. Давай, ти по-одненькому. Я навіть нічим вам не допомагаю. Забили. Наступного. Це вже серйозний хлопець.
Слухай, він такий моцний. Ля, як він сокирою б'є моїх. Все, забили. Та невже. Давай того стрільця. Так. Поїхали. Ближній бій. Так. Ух. Здається, вийшло. Я золото відбираю. Треба трохи перебинтуватися. Я, звісно, не так планував зробити. Ну, а що поробиш? І так піде. Загинули все ж таки декілька моїх. Так, що там у них? Це їхня їжа така? Серйозно? Ні, це у мого Патріка. Стільки їжі. Так, їжу я забираю на всяк випадок. Де тут у кого що ще є? Золото 66, капець. Вон ще мішечок. 45. Так. Ну що, дякую. У нас все вдалось. Я думав, буде зовсім без страт. Але все ж таки вдалось. Робітник. Робітник, все. Ті відійдуть. Скільки там поранили? 1, 2, 3, 4, 5. Через скільки відійде? Через 17 хвилин. Так, добре. Тепер, зараз я швиденько подивлюсь, поселені більше нікого немає. Якщо більш нікого немає, зараз по мапі треба подивитися. Ага, ще не з'явилося. Тобто виходить після відбудови дзвіниці. З'являються ці червоні плями. Що кажуть, що десь там рухається підрозділ у цей бік. Ага, нема? А. Не бачу більше розбійників. Ну все, все, зараз тоді відбудовують дзвіницю. Що там, які там ресурси треба, притягну швиденько. І будуємо. І тоді вже будемо розбиратися з іншою проблемою. Це коли підрозділ йде саме на поселення. Може також само заберу всіх людей своїх, спробую повідбуватися. Ну тоді їх було дуже багатько. Дуже їх треба десь спіймати і там вже бити. Дзвіниця готова. Тепер відображається великий загін патрульних розбійників. Я вирушаю. Так, їжа є. Зараз додатково їжі беру. Додатково стріл беру. І вирушаю їм на зустріч. Щоб їх спіймати, як я казав, до цьогось. Буду потихеньку переловлювати. Якраз поки вони дійдуть, я може весь підрозділ і виб'ю. А коли вони вже дійдуть сюди, я буду збирати своїх всіх хлопців. Просто розносити їх. І тоді, напевно, повстання завершиться. І зможу я найняти вже якогось ремісника з цього поселення. Щоб знати, якого можна наймати. Так, добре. Все, зараз підготовлююсь. Іду на зустріч до них. Та я підготувався. Вирушаю. Шлях буде довгий. Я ще трохи ресурсів взяв на телепорт. Зараз телепортуюсь до найближчого телепорту сюди. І потім по дорогі ось так піду. Не знаю, це схоже на річку. Якщо це річка, то біля мосту. Якщо там, звісно, він. А може це не річка. Коротше, давай, все, поїхав. Зараз буду телепортуватися, подивлюсь, що воно як. Телепортом обов'язково треба робити. Та я тут телепорт побудував. Тут ще якісь були розбійники, прийшлось їх нейтралізувати. Швиденько. Там два чи три чоловіки було. Так, це мої. Так, це мої. Ну, поїхали тоді працювати. А що їх там? Багацько, дивись скільки. Ну, давай. Ну, я так і зрозумів, що там стрільці є. Капець, дивіться скільки. На одному місці навіть стояти заборонено. Добре. Давай. Мінус один.
Вже добре. Скільки вас там не було б? Я потихеньку спробую вас повибивати. Головне, щоб стрільці не заважали. Ах ти ж. Ах ти ж який. Як він заблокував мої стріли? Яким чином? Та що ти скажеш? Копить, скільки їх багато. Я щось не думав, що їх буде стільки багато. Так, мінус 2, добре. І що? Таке враження, що... І що це за розбіг такий? О, лікувальна мазь. Щось не зрозумів. І що, як мені зрозуміти? Тут звідки? Добре, я оцих луків буду прибирати. Щоб вони мені не настрілювали. Все, мінус один. Ах, ти ж диви. Я щось не розумію, чи вони якось по-дивному... Чи вони якось по-дивному йдуть. Так, добре. Неважливо. Вже декількох прибив, вже добре. Нехай агряться. О, все, загрелись. Давайте, виходьте. Виходьте, щоб я вас бачив. О! Так, ця не зайшла. Ця зайшла. Ех, не зайшла. Бач, стрільці там. Не зайшла стріла. Це такі моцні пацики. Зачекай. Я їх якось розпорошу, виходить, та? Ого! Лікувальна мазь. Так, мінус. Є. Так, лікувальна мазь, котру я в нього забрав. Це полікувався. Бинти. Бинти. Є. Є в нього там щось таке. Лікувальна мазь або ще щось. Золото обов'язково забираємо. Це теж все поїхало. Ну, якщо я так потихеньку їх буду гамселити, то може я зможу якось їх вибити. Так, поїхали швиденько. Поки вони не відійшли, щоб загрилися. Тобто вони ж будуть якось постійно туди-сюди відходити. Оу, де ви там? Я тут. Чи ви вже все? Ви що, через поле йдете? Та ні, тільки не через поле, я вас прошу. Так, вучим. Ну. Є. Так, два рази є. І в мене він як... І купа стріл бачу. Просто купа стріл. Треба не зупинятися. Мансуй. Мансуй, відтягуй його. Від тих клятих стрільців. Так, може приб'ю? Приб'ю. Ні, я промазав. Ух. Та ти що? Та здохнеш ти вже, фух. Не знаю, що тут за розбійники, не буду їх чіпати. Ті пішли далі. Що, може на телепорт сюди стрибнути? Так, щоб ці не загорилися. Ух, блять, по 65. Може, все ж таки вдасться цей план. Піду зараз залутаю там тих, котрих поприбивав. Я просто авантюрист. Диви, все тут. Золото обов'язково. У мене вже лутецький повністю забитий. Так, що? Занадто далеко. Давайте вепортуватися сюди. Так.
пішов їх перехоплювати. Головне, щоб не загрились ті, хто на фермі. Вони тупо через ферму йдуть. Реально, давай. Добре, давай десь їх тут зустрічати. Цей клятий патруль. А, може мені воно так відображає, що вони через ферму йдуть, а насправді ні? А ну давай. Початок принаймні мені подобається. Накосив я їх. А, це луки. Стріляли, кажете, в мене, так? Хтось ще, я не розумію, хтось ще в мене лупаше. Крім цих, котрих я намагаюсь контролити. Де вони там, не бачу їх. А що ти скажеш? І що? І полетів вперед. Що, їх тільки троє залишилось? Так, побунтуйся, ну їх. Наздоженеш. На всяк випадок треба побунтуватися. Так, і їжу давай оцю з'їж. Що? Що, загрились? Ох, та що ти скажеш? Та, загрились. Та що ти скажеш, вони з трьох сторін навалюють луками. Так, треба це якось виправити. Відійшли, так? Виходить, я тільки лучників залишив. Патруль, так? Три лучники. Так, як би їх відловити? Раз тих всіх прибив. Давай потихеньку будемо. Може через телепорт? Ні, через телепорт не буду. О, он, о, іде. Ану. Все, загрався. Так. Не знаю, де там твої друзі. Головне тебе зараз спробувати. Є? Позаду, позаду, де ж ви с... Та накрийся ж ти вже. Все. Що, стріли закінчили, що він? Ви бачите, він... Та, стріли закінчилися, диви! Так, тихо, не треба ризикувати, то вони теж швидкі, як і я. Так. Краще щось вигадає, коли життя трохи відійде. Ну давайте, вже відбігайте. Та що ж ти скажеш? Все, ух, так. Бинтів немає, кажеш, так? Якщо стріли в них вичерпуються, вони стають дикі і нападають. Угу. Я запам'ятав. В нього рондель, здається, він махав. Стріли. Добре. Два. Тільки два залишилось. І що тоді буде? У мене питання. Так, що в нього було? Золото. Солома. Це я заберу. Вони понизу пішли. Так. Потихенько, потихенько, потихенько. Зараз поки їх наздежену, мене повинно життя відновитися. І якраз те, що треба буде. Так. Перехоплюю. Перехоплюю, де вони там?
Ага, бачу. Так, тепер треба витривалість, щоб назбиралися. І першу в спину залопашити так, щоб знести багацьку ХП. Не реагують? Ні, не реагують. Відмінно. Витривалість є? Витривалість є. Та що ти скажеш? Кажу першу залупашити, щоб він загнувся і промазав. Так, є. Один залишився. Так, тихо, не поспішаємо. Не поспішаємо. Ага, все. Все відійшов. Ух, піду того залутаю, може в нього там бинти або ще щось є. Ну того я доб'ю. Одненького стрілує, бинти є. Добре, пішли нас доганяти. Швидше. Один залишився. Я навіть не думав, що їх зможу перебити. Копець, як він так швидко йде. Він майже дійшов вже. Та як? Диви, він не зупиняючись. Просто летить. Скажене. Де воно? Десь тут, в лісі. Все, загрився. Виходь. А якби не твої кляті обладунки міцні, я б з тобою мечем би побився. Так виходить мені... Та що ж ти? Ти що, стріл нема чи що? Не розумію. Є! Все? Все. І що? За статус? Село було звільнено! Так! Ха-ха! Фу! Бляха! Добре, заберу поки це. О, село було звільнене. А хто тут? Вовк, напевно, чи що? Кабан. Пішов я в поселення. Скільки я їх перелопашив? Поговорити? Що там? Ні. Я хочу подивитися, а щось може з'явилося, ні? Міксологія. Звільнення. А, з Йорків не поговорити. Розмовляти, потеревоне венете. Я тебе зрозумів. Зараз я тільки лутецький весь скину і підійду до тебе, почекай там. Весь лут скину, зараз піду по теревеню. З ним, що він там, як? Ну, я не знаю, напевно, якщо б я 10 там би своїх зібрав би, я б, напевно, їх би не перебив. І тут бачиш, як вони чомусь скажено повертаються на місце там, де вони повинні були бути. І з такою швидкістю, якби повертається, що просто, я не знаю, навіть я так не можу довго бігти. Ну, нічого страшного. Зараз я тоді спробую після розмови когось найняти. Ну, принаймні подивлюсь, що там, як там. І спробую, якщо наймати можна, то повинно. То буду наймати. До речі, не стріляв, знаєте чому? Тому що стріли насправді закінчились Сагайдак. І він натягував, а не міг стрельнути за цього. Ти зробив це. Ти приніс нам свободу. Після всіх цих років я відчуваю, що у нас нарешті є шанс на краще життя. Це було нелегко, але люди Ешборо переможені. Дзвіниця стоїть високо, а селяни в безпеці. Вільний. Все? Все. Мені писали, що вони періодично ще будуть якби приходити в поселення.
Я не знаю, наскільки це періодичність буде і як це насправді. Так, добре. Зараз першого спіймаю. Скілованого. Олег, а що це таке? А ви хто? Чекай. Нічого не говорить. Це якісь захисники? Так, мені треба когось спіймати. Той, хто скілований. Така... А, вон він. А ну йди сюди. Ось ти хто, фермер чи хто? Хто ти? Необхідно рівень довіри дзвонар. Фермер, до речі. 200. Та є в мене там монети, я зараз притягну. З іклами. Дзвонар. Капець. То звільний, то рівень ще треба. Добре, зараз піду, подивлюсь, що в мене там за монети. Приніс, що в мене було. Монети, вовче яко. Зараз подивимось. Вистачить. Щоб у мене... Так, особливе. Я був непевний, розповідав більше... Більше про ті монети, які знайшов, може... Так, ні, давай. Продаж 30. Так, у мене 2. 1, 2. І далі іква. Що, не вистачило? Капець, не вистачає. Капець. Мені не вистачає. 320 з 240. Всі іква злив, все позбував, все одно не вистачає. Трясся. Давай хоч кого-небудь, ткача, коваля. Так, ні, прощавай. Хоч хто-небудь піде до мене. Ага, тобто ці блокуються прості одразу. Може не фермер хоча б, ага, не хочеш. Ткач, давай ти хоча б ткача. О, це ткач? Хороших людей я шукаю. Ні. Не підходиш ти. Трясть. Я десь бачу ткачиху. Ну фермер зрозуміло не піде. Бач, у нього написано фермер. Оце буде прикол, якщо я не зможу найняти до коваль. Підеш до мене? Коваль піде до мене. Є. А що він мені? А що він мені зможе вивчити цей коваль? Щастя послідовників. Треба, знаєш, що подивитися. Подивитися. Що там треба для того дослідження? Виробництво. Де там? Дослідження. Я вже позабував, якщо чесно. Ось дослідницький стіл. Коваль. Ага, це... А, все зрозумів. Це, коротше, броня на коваль. Ткач. Ага. Коваль мечі. Круглий щит коваль. Коротше, треба коваля і ткача. Ну і лісоруба, якщо знайду. Зрозуміло. Зрозуміло. Фермер, як я бачу, він не піде. Тому що йому треба, щоб рівень тут був дзвонар. А щоб рівень дзвонар підняти, мені треба ще квестики повиконувати. Що ж, давайте на цьому завершимо. Як на мене, це було дуже весело, неймовірно. Звільнення є. Далі просто побудую будиночок і першого, напевно, коваля найму. Нехай він зробить нормальні щити, зброю, ткачиху, щоб далі можна було сет зробити чогось. І буде добре, я думаю. Дякую тебе за перегляд. До побачення.